Авіаційна бомба вагою 250 кілограмів просто у дворі приватного будинку. Таку знахідку виявив мешканець Богодухова у себе на подвір'ї, коли копав котлован для зведення будинку. Як розповіли надзвичайники, ківш екскаватора натрапив на метал і витяг на поверхню старі боєприпаси. У котловані знаходилось більше 20 різноманітних снарядів і мін часів Другої світової війни. Та найголовнішою знахідкою виявилась німецька авіаційна фугасна бомба вагою у 250 кілограмів. Вона мала вибуховий заряд і підривник і становила небезпеку. Усі знайдені боєприпаси піротехніки розмінували та знешкодили.